У нас сьогодні такий мистецький випуск, але цікавий і приємний. Приємніший, ніж політичний, хоча про політику ми теж говорили. Я згадую часи свого такого дуже короткого керівництва державним телебаченням. І як тільки я туди прийшов, почав спілкуватися з багатьма цікавими людьми. Сашко Ксенофонтов і Руслана почали в нас працювати музичними продюсерами. І в той же час в мене було досить багато зустрічей з покійним вже Богдаром Куторовичем, керівником оркестру «Київські солісти». Людиною надзвичайно енергійною і цікавою, в якого було безліч ідей про популяризацію класичної музики. Він, власне, це і робив протягом всього свого життя. І тому особливо приємно мені буде сьогодні представити нашу гостю, з якою ми будемо говорити, Мирославу Куторовичу. І почнемо ми з невеличкого кліпу, а потім будемо розмовляти. Давно це було. В далекій Іспанії жив собі маленький птахчук. І звали його Фердинанд. Усі бички, що жили поряд з ним на тому самому пасовищі, бігали всі разом, стрибали, буцалися своїми голівками. Йому подобалося просто сидіти і насолоджуватися ароматом. Не можемо, на жаль, подивитися все, вже так пізно. Хотілося б довше говорити. Пані Мирославо, я дякую, що ви до нас сьогодні прийшли. Ми не просто так вас запросили. Тут мова йшла про Фердинанда. На цьому тижні у вас була презентація вашої роботи, цього диску. Саме так, пане Миколо. Вітаю вас, вітаю всіх глядачів каналу TVI. І дуже рада бути у вас в студії. Ви знаєте, це надзвичайна подія. Для мене Фердинанд особливий. Це проєкт, який я розпочинала з татом, який от тільки в цю суботу нарешті побачив світ. І ви знаєте, це теплий і рідний проєкт, але я рада з ним поділюся. Зараз ми поговоримо про цей проєкт після короткої вашої візитки. Мирослава Куторович – скрипалька, викладач Національної музичної академії України. Народилася у Києві в родині видатного українського скрипаля Богдара Куторовича та відомої арфістки Наталії Кметь. Закінчила музичну школу імені Миколи Лисенка та аспірантуру Національної музичної академії.
була солісткою Київської камерати, автор циклу музично-театральних проєктів у жанрі музичні новели. Виступає як солістка з багатьма оркестрами України, має сольні виступи за кордоном. З ініціативи Мирослави Которович вперше в історії музичної академії скрипкова кафедра отримала свій власний зал. Є заступником художнього керівника державного камерного ансамблю «Київські солісти». Ще разом з батьком Богодаром Которовичем Мирослава започаткувала випуск серії дисків «Київські солісти грають». 2008-го побачив світ перший CD цієї серії з романтичних часів. От, пані Мирослава, розкажіть про цей диск. Про новий тепер диск, да? Який називається «Фердинанд». «Фердинанд», як ви вже зрозуміли, це якраз казочка, от яку читає тато. Тут він в концертній версії тільки що читав, а мені вдалося умовити його, тому що це не так просто було, зробити студійний запис. І, ви знаєте, ця робота, ну, дуже цікава була, дуже весела. І він надзвичайно природно зробив цей запис. І тепер я маю на все життя казку, яку читає мені тато. І він так здорово її читає, що я думаю, що всім буде це дуже приємно слухати. Крім того, в цей диск увійшли твори Леопольда Моцарта «Дитяча симфонія», яку грають солістами діти. Справжні діти, там 8 років, 10 років. І, власне, коли ми робили презентацію, ми ідею Леопольда Моцарта співтворчості дорослих, досвідчених музикантів і просто дітей, які би могли бавитися під час виконання симфонії, ми оцю ідею використали і, по-моєму, дуже гарно вийшло, адже задоволення таке було, що у дорослих, що у дітей, коли в потрібний момент диригент повертався до купки дітей, яка була розсаджена з іграшками, і вони щасливим виглядом гриміли та рехтіли своїми погремушками, і були надзвичайно слухняними, бо повертався, коли диригент до оркестру, вони чемно замовкали. От такий твір, який ми, до речі, не тільки можна слухати, просто слухати, а можна дійсно під'єднуватися, можна грати разом з диском, разом з київськими солістами. Крім того, ще два твори, які написала моя коліжанка, надзвичайно талановита композиторка Вікторія Польова. І один з творів «Літня музика» був написаний спеціально для мене, за моїм замовленням. І виконує його, це кантата, виконує його хор дзвіночок, хор хлопчиків. Я, коли ми записували, я була вагітна, і якраз, ну, мені було дуже приємно, що от моя дитинка фактично виростала, зростала разом, от, із, коли створювався цей диск. От, так що прекрасна, мені здається, ідея, надзвичайно потрібна зараз, дуже рукотворна, дуже ексклюзивна, тому що це не просто примітивна якась музика для дітей. Для дітей не потрібно примітивно писати, на мій погляд. Для них якраз чим багатше і чим більше простору для їх фантазії, тим краще. Слухайте, коли ви живете? Ви така молода людина, ви вже і вагітна була, і дитина у вас є, і керуєте оркестром, і викладаєте в консерваторії. І я подивився на рік вашого народження, зовсім недавно був. Коли ви встигаєте жити? Чи у вас все життя – це праця і музика? Я, на мій погляд, я встигаю все. І саме головне, я не беруся за дуже багато проєктів, але те, що я роблю, я намагаюся робити якісно. І це стосується от часу, який я приділяю дитині. Я завжди дуже... Він не є цілий день, да? Але він є такий насичений. Угу. От я можу... Я пишаюсь цим. Я можу це сміливо казати. Ну, але ви ж співали в інших... грали в інших країнах, на Заході. А чому в Україні живете? Ви талановита людина, ну тут же важко жити людям талановитим, набагато легше десь в іншій країні. Я б так не сказала. Чому? Я думаю, що, ви знаєте, у всіх країнах є гарні музиканти, є гарні талановиті люди, які зростали от в цій місцевості, які вже наробляли, так би мовити, аудиторію і знають особливості
запроси людей, да? Бо в принципі ми гарні як екзотика, мені так здається. Да, дійсно, на наші концерти приходять, після наших концертів такі от очі, бо ми граємо емоційно, бо ми граємо щиро, і це, звичайно, захоплює. Не впевнено, якби було це цілий час в одному тому самому місці, таке траплялось, то ми б мали такий самий, от таку саму віддачу. А тут, от хто тут ваша аудиторія? Тому що якщо подивитися на те, що показує наше телебачення, перепрошую, я в ньому працюю, ми стараємося щось інше показувати, але все ж таки, якщо подивитися на те, що показує наше телебачення, якщо подивитися на те, на нашу так звану еліту, там політиків, складно їх собі уявити на концерті симфонічної музики. Хто ці люди, які ходять до вас? Як би ви описали цю вашу аудиторію? Вона є в Україні взагалі? Є. І я надзвичайно рада, що зараз взагалі дуже молодіє наша аудиторія. Фактично, я бачу студентів не тільки консерваторських, я бачу студентів з художньої академії, з Могилянки. Знаю, тому що, іноді там граємо ті самі обличчя. І взагалі, знаєте, якось пересікаються ж люди. І дивлюсь, взагалі цікавість росте, і навіть от ви користуєтесь Фейсбуком, я, до речі, теж користуюсь. Тоді у нас буде потім запитання з Фейсбуку від інших, хто ним користується. Там теж можна прослідкувати, що аудиторія, яка цікавиться класичною музикою, не є за 50, вона є молода. І це прекрасно. Та й в принципі, я кажу за себе, я кажу за київських солістів, от коли я граю з ними, я то, що я бачу, так? Але ми для цього дуже багато зусиль прикладаємо, знаєте, яких? Ми просто не граємо класику таку з пилом таким, з порохом. Ми граємо класику сучасну, ми граємо класику живу і вкладаємо живі, нормальні людські емоції. І як завжди казав мій тато, що якщо грати з серцем, якщо грати щиро, то не треба бути професіоналом, щоб зрозуміти класичну музику. Мені здається, що якщо говорити про якісь паралелі, скажімо, з іншими країнами, то там віртуози Москви Співакова теж грають, мені здається, в такому стилі. Потім грузинський, здається, якийсь був колектив, на жаль. Воно Ісакація? Так. Прикладів багато. Ви кажете зараз про камерні оркестри, але в принципі наш трошки різниця. А чим? Я знову ж таки за себе кажу. В тих проєктах, що я виступаю, я завжди додаю живу струну, таку живу воду, так? І мені здається, це в подачі в музиці, це в артистизмі. Не можу сказати, що артистизм одразу з'являється на сцені, як тільки люди виходять. Іноді його треба виробляти, іноді треба пояснювати, іноді треба надихати такими образами, якими би мислили всі одночасно. В цьому місці ми думаємо про це, в іншому місці про інше. І оце колективне мислення і колективне знання якогось образу, мені здається, воно якраз і надихає, воно якраз і дає той поштовх, який потім відчуває слухач. Якщо ви користуєтесь Фейсбуком, як я вже казав, у нас запитання з Фейсбуку, Дмитро Шульга запитує: Мирослава, дуже вас і київських солістів не вистачило у нас в Кіровограді на травневих музичних зустрічах. Завжди чекатимемо на ваші концерти. Скажіть, як вам вдається зацікавлювати класичною музикою наймолодших слухачів? Схоже до того, про що ми зараз говорили. Так, так працює, так? Всесвіт. Якраз питання в тему. В Кіровограді ми завжди, мій тато Богдар Которович є хресним батьком цього фестивалю «Травневі зустрічі». Звичайно, ми завжди бажані гості, я так сподіваюсь. Я була того року з баянистом Романом Юсипеєм, грала сольну програму. І сподіваюся, на наступний рік теж ми, звичайно ж, такі виступимо. І, до речі, в мене є ідея, оскільки так гарно і вдало пройшла презентація диску, вона була дуже жива, інтерактивна, дітки і малювали, і грали. До речі, ще додам, що окрім того, що грали дітки на записі, у нас в оформленні брали участь малесенькі художники з київської школи мистецтв,
та, що очолює її ректор Михайло Чембержі. І ми об'явили конкурс, і у нас були, ну, у нас був просто, ми стали перед таким вибором жахливим, що ж робити, всі такі Фердинанди чудові, якого брати. І ми найкраще викрутились, ми всіх найкращих помістили в буклет, і тепер можна порівняти і взагалі відчути цю атмосферу, цей дух дитячої творчості. Приємно читати ідеї, продюсування і звук, ну, все, все ви. Хотів вас запитати, от ми почали говорити про Кіровоград. Яке з міст України для вас найемоційніше? От ви могли б, наприклад, сказати, коли ви даєте концерт, де та публіка, яка найбільше ваша? І чим різниця? Є якась різниця між публікою в різних українських містах? Бо в нас кажуть, що захід і схід дуже різні. А от з точки зору музиканта і сприйняття музики, захід, спід, схід, південь України, чим вони відрізняються? Пане Миколо, що ж ви таке робите? Зараз скажу якесь місто, і потім в інших містах люди не зрозуміють. Назвіть два міста і скажіть, чим вони відрізняються. Адже приймають нас дійсно, практично усюди дуже тепло. Ви знаєте, що надихає? Надихає повні зали. Правда, от все-таки митцю потрібна віддача. І для цього потрібна робота, та, щоб люди прийшли. Треба реклама. Дуже ще раз вам вдячна, що ви запросили. Хоч і в такий час, але я впевнена, що про мистецтво тільки в такі часи розказують. Ми будемо повторювати в суботу, фактично зранку, так що люди і в день побачать. Прекрасно. Добре, відповім на ваше запитання. Це дуже залежить від програми. Все-таки, дивлячись, який вибір програми, то така публіка і прийде. Вже от є міста, де, не залежачи від програми, буде багато людей і будуть уважно слухати, будуть гарно приймати. Одне з таких міст – Полтава. Там блискучий директор, бувший директор філармонії, і мені здається, вже він виховав то покоління, з яким він працював, коли воно ще було малесеньким. І тому, звичайно, там можна грати все. Там можна експериментувати, і люди відкриті до того. Який ваш наступний проект? Що ви готуєте зараз? Та даньте ж відпочити, тільки ж випустили Фердинанда. Але є ідеї, є мрія заграти у костелі весь концерт сольний з творів Баха. Дуже так на контрастах, да, з Фердинандом виходить, бо Бах – це всесвіт, це своєрідна математика, це духовний світ, і дуже мені зараз хочеться його заграти. От є ще в нас запитання від Олексія Сільченка. Мирослава, чи слухаєте ви рок-музику «Притрушено пилом»? Регулярно – ні. Але під настрій іноді, коли в машині їду, або за кермом, або деколи, коли попадаю на якусь вечірку, де звучить музика, так. І з задоволенням ходжу на такі міроприємства, де, ви знаєте, етно-рок звучить, вони дуже вільні, і мені це до вподоби. Дякую, але ми зараз хотіли би послухати вас. Я вже й забула точно. Чекайте, я вам принесу. Треба грати. Ні, не треба. Я не знаю, треба, це якось потрібно, це обов'язково, а нам просто буде приємно вас послухати. Знаєте, це дуже складно, до речі, переформатовуватися, бо грати і говорити – це зовсім різні речі. Так. Я заграю танго етюд Астора П'яццолли. Мені здалося, що це буде те, що треба. Thank you.
Браво. Дякую. Дякую вам, що ви з нами були весь цей вечір. В наступного четверга теж буде цікаво. До побачення.